Це стосується 25 тисяч людей в цій об'єднаній територіальній громаді. Міст 54 роки не ремонтувався. І ще би почекали рік-два, і цей би міст завалився, і люди би не змогли добратися до точки призначення. Тому такі маленькі проекти є вкрай важливі для людей на місцевості. І я тут вітаю міністра інфраструктури, який в 2014 році ми цей проект включили, і він на кінець-то у 2018 році за декілька місяців зреалізує його до грудня місяця. Окремо хочу відзначити нашого народного депутата Павла Дзьоблика. Отак повинен працювати депутат. Він турбується про округ, він турбується про людей. І він в парламенті працює над тим, щоб в державному бюджеті на той округ, де він вибирався, виділялись кошти для того, щоб у людей було краще життя. Таких проєктів треба, звичайно, більше по Україні. І бачите, от хлопець, який зараз працює на цьому мості, він каже, от у мене заробітна платня за 15 днів 10 тисяч гривень. Це якщо пропрацювати весь місяць, то це вже 20 тисяч гривень. А це створення робочих місць в країні. Тобто це гроші, які йдуть в першу чергу на інфраструктуру в маленьких містах, в другу чергу на створення робочих місць і на заробітну плату для людей. І в третю чергу це тоді люди розуміють, на що вони платять податки, навіщо вони обирають народного депутата, який працює в цьому окрузі, і люди це відчувають.